Терпи. Терпи, терпець, тебе шліфує. Сталить твій дух. Тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує. Ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій допоки скону, допоки світу і сонця. Стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на вік і вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Я вважаю, що саме цей вірш ідеально відзеркалює те, як жили та боролись минуле покоління за те, щоб зараз ми жили в незалежній Україні.